Escuchen. Pilot. Чувствую сильно талант. И мне люди так говорят. Я не стесняюсь своего таланта. Но это не значит, что я буду всем говорить налево и направо. Я талант, и целуйте меня. Максиму залишилося тільки вийти на нашу сцену, і про його талант дізнається вся Україна. Здравствуйте. Максим, а з чим... І тягне за руку тебе в те місце, де думає квадрат через... У мене нету, ну і що? Щоб писати таку музику, не обов'язково мати музичне образування. Ну що смішного, господи? А папа тут є... Сейчас, а с вами я вот... Ну да, не говорите. И воно свекра... Ні. Окей. Я підписав контракт. Я хочу по